йдемо до того, що буде термінатор, але якийсь наш український він буде. Нечисть, яка йде по нашій землі, прийшла до нас додому. Це іскусство, це вже командира, як я його виконав. Всередині собі казали, блядь, уже не витримую. Я би навіть не вагаючись нажав цю кнопку. Значить, добре у нас буде більше на нашій землі. Що ви хочете там побачити знайоме обличчя? Звичайно, хотілося б, щоб ця вже війна скінчилася. Я особливо цього не розповсюджую, але ви знаєте, що я останніх декілька місяців провів в 155-й бригаді. Сьогодні я хочу вас познайомити з командиром бригади. Це і публічна, і непублічна особа. Стикнувся з величезним викликом, тому що керувати бригадою став в такий момент, в один момент просто взяв і... Була дуже погана ситуація, але є одне але. Я вам скажу. Є такий признак, що коли бригада знаходиться на лінії бойового зіткнення 3 місяці, свіжа, от якщо вона за 3 місяці встояла, то вона перетворюється в бригаду Рексів. І зараз цей процес вже позаду. 3 місяці бригада встояла, і тепер вона перетворюється в бригаду Рексів. Так що, welcome to the jungle, пан Тарас. Дякую. Дякую вам. Як вам сформулювали пропозицію, що ви маєте їхати сюди? Що ви подумали? Ну, зазвичай в нашій військовій сфері нам думати особливо так часто не приходиться. Ми виконуємо накази як військові, але була пропозиція очолити командиром бригади 155-ї окремо механізованої бригади. Я прочитав про неї в інтернеті, здобув всю інформацію, на жаль, її дуже було мало. Була пропозиція від командування, оперативного командування «Захід». Я сказав, що я готовий, потім особисте спілкування з командуючим сухопутних військ, і було прийнято рішення очолити цю бригаду. Коли ви це побачили, в цей момент вже була історія з Бутусовим, що тут... Я вже був призначений командиром бригади, і буквально в перші дні оце було інтерв'ю командира 2-го механізованого батальйону, відповідно Бутусова в соціальних мережах. І оцей, от, як кажуть, слава прийшла раптово. В якому стані ви прийняли бригаду? Що було перший, другий, третій виклик? Що відбувалося? Як ви це сприймали особисто? Ну, особисто я сприйняв дуже негативно, бо я приїхав з бойової бригади. Я вже 26 років в строю кадрової бригади. Тобто, на жаль, не було згуртовування особового складу, не було злагодженості особового складу. Управління було далеко від особового складу, на що прийшлося втручатися і плідно працювати, приїжджати ближче до особового складу. Я вже приїхав, бригада вже виконувала оборону по обороні Покровська. Тому було дуже важко. За час, поки ми разом, ви фактично поміняли всіх командирів батальйонів. Чим командири батальйонів, які були попередні, вас не влаштовували? Ну, скажімо так, вони не мене особисто не влаштовували. Вони мене влаштовували, як кажуть, нашу одну загальну єдину систему Збройних сил, що треба співпрацювати від особового складу до командирів. На жаль, такої роботи не було. Деякі командири різну інформацію не доводили до особового складу. Тому я вважаю, що це дуже такий крок, що заміна нового керівництва призводить до успіхів. Ну, я вважаю це так. Важко звільняти? Які відчуття, коли ви кажете, все, арівідерчі, пока? Ну, ми ж не звільняємо, я ж не звільняю, я пропоную. Спочатку ж проводиться робота, тому що люди, я розумію, що не всі мають практику, не всі мають досвід. І такого вигнати легше всього, а потім вже знайти теж проблема. Тому я думаю, що було запропоновано, можна сказати так, не звільнили, не вигнали нікого. Запропонували командири інші посади. А було чи важко, чи ні, я навіть не задумався над цим, тому що треба було виконувати задачі. І мені першочергово це особовий склад. Поки деякі командири не можуть прийняти рішення, гинуть і пропадають особовий склад. Тому це треба
навіть не задумуватись, якщо воно заважає виконання бойових задач, треба приймати кадрові рішення. Ми зараз в Покровську. Багато людей до початку війни не розуміло, що таке Покровськ. Як би ви зараз описали, що відбувається в Покровську? Ну, перш за все, що Покровськ наш повністю. Це я можу запевнити 100%. Коли ми приїхали, ну, в січні, можна так сказати, я вже безпосередньо керував бригадою, то ще Покровськ був більш-менш цілий, людей було більше. Зараз, на жаль, противник постійно гатить авіаційними бомбами, артилерією. Чуєте, наша артилерія працює, тому, на жаль, знищують місто як місто. На вашу думку, чому вони працюють саме кабами і куди вони працюють кабами? Ви бачите статистику, там по 40 кабів прилітає щоночі. В мене відчуття, що вони працюють по точкам зльоту. Яка логіка, на вашу думку? Я думаю, ніякої логіки в них немає. Хаотично пускають ці каби по мирному населенню, знищують міста. Але є така присутність, що виявляють, ну це перевага тактична. Треба знищувати те, що їм заважає. Це артилерія, це безпосередньо пілоти. Саме більше шкоду роблять це їм пілоти. Деякі хаотично, а деякі ціленаправлено йде по артилерії, ну в райони і по пілоті. Люди багато сприймають всякої інформації від журналістів, від всього, що навколо. От в мене ваше особисте відчуття. Чим війна в телевізорі відрізняється від війни, яка насправді? Реальністю. Яка вона реальна? Реальна? Ну, вона, на жаль, несе за собою втрати, не так. Це не передати, коли ти не на війні, коли ти по ту сторону телевізора, це не передати. Коли гинуть твої товариші, коли ти проводиш евакуацію місцевого цивільного населення, ну це не передати, як це сприймається. На жаль, що є, то є. Це біда. Кого ви з близьких товаришів втратили під час війни? Це кожен солдат, це особистість, як кажуть, і дуже важлива і втрата. Дуже тяжка втрата як для мене, як для командира, тому що, напевно, я десь щось зробив неправильно. Але були деякі командири підрозділів, які загинули безпосередньо в інших бригадах. Я їх дуже добре знав. Ну, на жаль, війна така сурова. Як ви це переживаєте всередині, коли близька людина йде і ви розумієте, що ви її не повернете? Насамперед в мене є така помста ворогу, що ми маємо і мусимо помститися за наших бойових товаришів, особливо за кожного, як кажуть, є свій, близький, родич, друг. Неважливо, але ми маємо знищити ту нечисть, щоб більше такого не повторювалося. Особисто приймаю це, як кажуть, десь там, як цивільна людина, дуже больно. Як військова, я приймаю, що це війна, вона несе за собою біду. І як би там не було, треба продовжувати, і поки ми не знищимо, треба воювати до кінця. Який був найгірший день тут, в цій бригаді для вас? Ви його пам'ятаєте? Що це було? Найгірший день. Нема такого найгіршого дня. І, напевно, саме тяжке це коли позиція військовослужбовець пропадає зі зв'язку, який виконує бойову задачу безпосередньо на нулі. Це саме важливе і саме тяжко. Тому що ти не знаєш, що з ним, ти не знаєш, що зробити, ти не можеш оцінити обстановку. Ти бачиш БПЛА, да, а от в таку погоду, як зараз, не всі пташки літають. І я думаю, що саме складне і саме це необізнаність і втрата зв'язку з особовим складом, який виконує задачу. Оце, напевно, саме складне. Чому не працює те, що має працювати? Ну, є ряд об'єктивних причин. В більшості, щоб брати державу по забезпеченню, це БПЛА, це снарядами, які, на жаль, як би там вона не старалась держава, що би вона не давала, їх недостатньо, не в повній мірі достатньо для виконання задач. Втрачаються ті дрони, вони щодня. Один дрон це можливо і за 10 хвилин втратити, а їх треба сотні. Незважаючи, що зараз виділяють кошти на закупівлю цих дронів, але все одно їх в повній мірі їх достатньо не буває. Основа і майбутнє – це за БПЛА.
І от ви кадровий військовий, і далеко не всі кадрові військові розуміють, що майбутнє це БПЛА. От чому ви, я з першого дня побачив, що ви в темі, що ви підкреслюєте, що треба літати, треба розвивати. Чому така різниця між кадровими військовими? Хтось абсолютно не розуміє це, а хтось вважає, що це номер один. Ну, можливо, це досвід, і якщо ти особисто це не переживаєш, якщо ти це сам це не внедряєш в життя і бачиш, що є результат, що, наприклад, артилерія це виконає 10 снарядів, а FPV за допомогою там, БПЛА Мавіка це буде один удар і він буде ефективніше, то я думаю, що це сам перед. Головне це влучність, вчасність, ну і бистрота, швидкість. Якби там не було артилерія, вона артилерія, це Бог війни, але аеророзвідка, оце сучасні погляди, зміна, перевертне взагалі, новітні погляди на війну. І оце треба розвивати за БПЛА, за роботоспособність, роботизовані ці інженерні розвідники. Я думаю, що в подальшому воно так і буде роботи війни, як то йдемо до того, що буде термінатор, але якийсь наш український він буде. А якщо от зараз би довелося обирати арта чи БПЛА, куди б? Я скажу так, що я оберу комплекс і застосую БПЛА разом з артилерією, що нанесе багато більше користі, ну і ураження противника. Ви взагалі піклуєтесь про те, як про вас думають солдати? Ну, солдати, розумієте, є така, як кажуть, поговорка, командир не може бути добрим і не може бути для особового складу. Тому я прислухаюсь до сержантської слухи. Я все слухаю, я не цураюсь, я приходжу на позицію, я йду до солдата, я спілкуюсь. Іноді в більшості не знаю, хто такий командир бригади. Ти прийшов, добрий день, хлопці, добрий день, поспілкувався, роззнав, що там, як. І тому я все слухаю, але, як кажуть, висновки і рішення все одно приймаю, які є. Як ви бачили, ну я думаю, що ми на правильному шляху. Тонка штука прийняття рішення, яке не дуже популярне, і як його фізично роз'яснити, сказати, що воно має виконано бути, щоб люди це зрозуміли. Насамперед, це порівняння з досвідом, зразу приклади свої покажеш, які я безпосередньо маю, як особисто керував штурмовими підрозділами. Я вважаю, що рішення завжди збирається особовий склад, доводиться мета, маршрут руху повністю. Я кажу, не то, що раніше, деякі командири кажуть, от туди, все, йдіть туди, там все вам покажуть, що зроблять. Ні. Ми збираємося, обумовлюємо всі, дискутуємо, збираємося, все одно рішення за мною. Я кажу і вислуховую кожного, а потім враховуючи їхні, можливо, там десь всі люди, одна голова добра, кажуть, а 10 ще ліпше. Але рішення за командиром, тому вислухаючи, які є пропозиції, потім безпосередньо вже я висловлюю свою думку, кажу, от так воно і так, і до виконання. Розмови про перемир'я. Як ви їх сприймаєте? Знаєте, оці от розмови про перемир'я, оці всі 30-денні якісь там затишки, це, я вважаю, негативно впливає на особовий склад, на наш, який безпосередньо воює, а особливо він негативно впливає на суспільне людей, на, як кажуть, ті, що за нами стоять, наші тили великі. Насамперед я спілкувався з волонтерами, і вони вже кажуть, що тільки мова пішла за перемир'я, зразу всі донати зменшились, трудніше щось достати в тому або іншому напрямку. Тому я вважаю, що це негативно. Ні, розмови мають бути, а можливо не розмови, а дії мають бути щодо припинення вогню або перемир'я. Хоча, яке може бути перемир'я, якщо вони нечисть, яка йде по нашій землі, прийшла до нас додому. Якщо б в мене була б якась така кнопка, щоб нажати і там знищити тих расів, я б навіть не вагаючись нажав цю кнопку. Відразу 140 мільйонів? Вони ж не жалкують ні наших дітей, ні наші сім'ї, абсолютно нічого. Скільки було випадків, що особового складу розстрілюють, беруть в полон і прямо наживо розстрілюють на камеру спеціально для деморалізації особового складу. Тому і точно би не вагався. У вас були жорсткі керівники? Кожен керівник на своєму місці, він дає кожного, як кажуть, злий, не злий, він керівник. І в кожного керівника можна навчитися
як кажуть, якогось такого досвіду позитивного. Не береш ти весь негатив, а береш те, що тобі треба. Я вважаю, що в мене керівники всі були досвідчені, і я взяв все від них саме позитивно, тому я очолив бригаду. Коли керівник приймає якесь рішення, чи намагалися ви його проаналізувати і зрозуміти, чому саме таке рішення він прийняв? Завжди командир приймає своє рішення. А ви його аналізуєте? Звичайно. Звичайно, я своє аналізую рішення. Дає мені старший начальник своє рішення. Він ставить мені задачу, а я її маю виконати. Тобто я сам її аналізую, беру заступника, кажу, отак, треба, є задача. Начальник штабу, замкомандира бригади, кажу, є задача, отак, так, так. Як ви бачите. Начальник штабу зі своєї сторони, замкомандира зі своєї сторони, я зі своєї. Ми якісь формуємо рішення. Старшому начальнику йому треба виконати задачу. Все це іскусство, це вже командира, як я її виконав. Я спілкуюся зі всіма комбригами, ті, що поряд, вліво, вправо від мене. Буквально вчора зустрічався з командиром однієї з бригад. Тобто щоденно, можливо, і 1-2 дня, можливо, по задачі спільні за виконання задач. А якщо от подивитися на армію крізь призму вашого досвіду, що б ви підреформували, що б ви змінили? Опять же, воно потрохи так і робиться, воно змінюється під сучасні погляди. Ми бачимо, що більш ефективно в бою аеророзвідка, дрони, воно це впроваджується, вже в штат вводять, вже полки формують. Тобто я вважаю, що на цьому воно йде і просувається. Забезпечення, або взаємодії, або, наприклад, переход до корпусної системи. От як ви до цих подій ставите? Я вважаю, що це правильно, коли корпус командує і керує своїми підрозділами безпосередньо на ділянки місцевості і керує своїми підрозділами. Я вважаю, що це правильне рішення і в подальшому час покаже. Якщо уявити, що американці завтра припинять допомагати, що буде з фронтом? Буде важко, але я думаю, що чисто наша національність не дасть прорвати фронт. Принаймні буде робити все для того, щоб він не прорвався. Буде важко, але я думаю, що ми впораємося. Що таке важко? Буде снарядів менше, що буде менше? Да, перш за все, напевно, ми зменшимо артилерійський вплив на противника за відсутності снарядів. Наскільки? Я думаю, що на відсотків 50, можливо. А в подальшому все те ж саме робить солдат, звичайний солдат. Як би там не була артилерія, фронт не втримається без солдат. Як ви особисто вважаєте, треба розвивати лідерство? І що для вас лідерство? Лідерство для мене, перш за все, щоб особовий склад йшов за вами і виконував ваші задачі. Оце лідерство. Як його виховати, то я, опять же, це особистим прикладом. Тому що були у нас випадки, до речі, командир батальйону особисто очолював штурмову групу. Спочатку, як кажуть, особовий склад з ним пішов і досить часто виконував задачі з ним під його керівництвом. Тому я вважаю, що особистий приклад – це насамперед лідерські якості. Плюс ланка така, як сержантський корпус, він теж має допомагати командирам. І має бути сильний, тоді сильна сержантська ланка, щоб особовий склад бачив, сержант прийшов, сержант пішов. Тут недавно відправив головного сержанта бригади по передній лінії, щоб він поспілкувався з сержантами, плюс з особовим складом. При поверненні була доповідь. Важко, як кажуть, важко. Але що робити? О, дивіться, бачите? Цивільні. Або, можливо, доставка хліба. Оце література, яка одна із бібліотек, напевно. Бачите, який будинок був гарний? Я пам'ятаю, як цю бібліотеку відкривали. Бачите, куди йде? Знаю, куди йти. Зоомаркет. Зоомаркет. Їжа є. А ну ходімо, подивимося. О, від FPV батарейки, бачите? А що б ви собі порадили в 25 років на війні?
25 років на війні? От якби ви сюди потрапили і вам було 25 років. Але крізь призму сьогоднішнього свого досвіду. Вчитися, як кажуть, воювати. Напевно, так. Лучше б взагалі не воювати, але принаймні бачиш хлопці, які приходять в 25 років, вони не вміють, не знають. А у Як кого В вчитися? школах колись була депресивна підготовка. Зараз її вже, напевно, встановили, ну, чи як, відновили. А я ще себе пам'ятаю, що нас в школі вчили депресивна підготовка. Збирати автомат, стріляти, бігати, полоса препятствий. Я навіть з парашута пригав ще в школі, будучи 10-11 клас. У нас був такий воєнно-патріотичний клуб «Каскад». І ми здійснювали прыжки з парашута, то тоді ще була зацікавленість якась. Тоді я ще. Не думав про військову службу. Ні, тоді я з дитинства військову службу думав, бо батько в мене військовий, тому. Але батько в тиловій основі, а я пішов в артилеріст. Останній раз, коли ви отримували наказ і про себе ви говорили, це ідіотський наказ. Пам'ятаєте? Згадав. І не розкажу. І не скажу. Була така ситуація. Це не в 155-й бригаді, а було в бригаді. Ну, була така. Але все ж таки керівництво прийняло правильне рішення і не відправило бригаду на той напрямок. Бо всі розуміли на той час, що це якраз був початок, всі розуміли, що це не буде Один кінець. успіху. Да, не буде успіху. Я навіть думав точно, що вже якщо задача буде, ранком позвоню і скажу, що так і так. Що, можливо, ми щось не вийдемо на зв'язок в певний час періоду. Немає зв'язку. Але, як кажуть, добре, що все ж таки керівництво прийняло правильне рішення. І от командир він з низької ланки, він теж приймає свої маленькі рішення. І в нього там не вийшло, це вже досвід. А то, що він буде, як кажуть, я йому ставлю задачу, да? І щось там десь не вийшло, це теж досвід. Він думає, я би зробив не так, можливо так. Я не знаю, як це його навчити, чи. Зазвичай ми виконуємо задачу. І все, як його вчити? Це досвід. Він поки досвіду не набуде, але досвід, якщо він буде сидіти просто, чекати, що я йому скажу так, він має теж своє рішення прийняти. Ваше особисте ставлення до західної техніки. Я порівняю вас, та, що у нас в бригаді є, відповідно, французькі цезарі, ваби, оптоволокно. Так, оптоволокно. Західна техніка. Цезаря. Що ви думаєте з цього приводу? Які вони в експлуатації? Потрібні, що треба змінити? Дивіться, я вважаю, що люба техніка, Краще, ніж автомобіль, це зазвичай воно звичайно, що так краще. Але це залежить те ж саме від кого, від особового складу, від екіпажу. Якщо людина його любить, за ним дивиться, і вона його не підводить в бою. А якщо у нас людина зазвичай сіла в ВАП, чужий, поїхала, десь стала і каже, я не знаю, що тут зробити. Тому, перш за все, це від особового складу, який використовує ту техніку. Цезарі, які наносять вогневе ураження. Якщо екіпаж обслуговує, воно вчасно стріляє, не виходить з ладу. Ми вже воюємо 4-й рік. Що, на вашу думку, стало на якомусь етапі, змінило хід війни? Тим більше ви артилеріст. Війну змінило чисто новітнє застосування дронів. Артилерія сильно. Дрони номер 1. Так, артилерія сильно не змінила, абсолютно. А хаймарси? Хаймарси, така мала, як кажуть, їх кількість, вона не змінює хід війни. Але їм страшно. Ви їх не відчуваєте? От як командир? Чому? Ні. Відчуваєте? Відчуваю. Прям Ми проводимо запрос. Ні, зазвичай вона ж не буде стріляти по кожному солдату, по кожному окопу, залишки БПЛА. Але якщо є жирна ціль, по запросу старшого начальника завжди мені допомагає. І вже неодноразово в наших інтересах працювали навіть.
Гарний двір, правда? Да, сучасний. Сучасний чекає руський світ. А БПЛА, що у вас? У вас внутрішній рейтинг є БПЛА? От що ви відчуваєте на рівні експлуатації? На рівні Я відчуваю, що їх мало. масово не вистачає. Оце я відчуваю зазвичай. Ну, рейтинг БПЛА у вас є внутрішній? Внутрішній в бригаді, звичайно. Який? І у нас, от, незважаючи, що у нас батальйон безпілотних систем, деякі піхотні підрозділи, вони на голову вище, ніж в батальйоні. Безвісті зникший, це, на жаль, теж дуже погано, тому що не знаєш інформацію про людину. І близькі дзвонять. І ти розумієш, що ти не то, що не можеш дати, а ти от знаєш, що він виконував задачу, і знову ми вертаємося до того, що пропав зв'язок. І ти не знаєш, чи він 200, чи він десь в полоні, чи що. Оце саме страшне. У вас бували такі випадки, коли от всередині собі от казали, блядь, уже не витримую? Не було такого. І всі в мене ж однокашників багато, вони вже в штабах, там на високих посадах є люди. І кажуть, ну що ти мені там? А я не знаю, мені війська, я в бригаді. Я зазвичай, якщо чесно, ніколи не думав в житті, що я буду командувати механізованою бригадою. Тому я вважаю, що це рівень. З людьми працювати це саме, як кажуть, не то, що весела, а саме відповідальна робота, саме робота відповідальна за особовим складом. І ліпше я буду працювати, воювати отут з особовим складом, ніж там в штабі казати, там дзвонити і там роби то, ти роби цього і так далі. Чи вам ця робота подобається? Я не такий, так. Да. Сама лучша робота в мірі. Ну, а сім'я? А тут вже друге питання. Сім'я. Дружина в мене теж військовослужбовець. Донька вже виросла, вже, як кажуть, сім'я. Донька виросла без тата в сучасному світі. Дружина там воює, ми тут воюємо. Але я впевнений, що скоро все буде добре. А істина що, сім'ї нема, а робота є. Тобто робота на першому місці, а сім'ї немає? Ну, сім'я може бути в таких умовах. Ні, вона є, але ж є. Волга 21 подобається? До речі, да, колись у мого діда була. Ну чесно, перемога можлива? Звичайно. Вся війна закінчується як? За переговорами. Як нам їх дотягнути до переговорів? Ваш рецепт. Мій рецепт, чим більше знищимо, щоб вони розуміли, що далі продовжити це неможливо. Просто знищувати і все. Так. Ну їх же 140 мільйонів. Нічого. Якщо Вчора Путін підписав указ про мобілізацію 160 тисяч теж читав. Ну нічого. 17 рисочка 30. Значить, добре у нас буде більше на нашій землі. Ну коли це можливо, якщо про перемогу? Я навіть не буду ніяких прогнозів давати, тому що наші ті прогнози себе в чомусь там настраювати на то, що можливо не буде. Ну, Так буде чи не буде? Найближчим часом мається на увазі. Ну скільки ми воювати? Щоб Заспокоювати. В такому режимі. Та поки є такі, як я, будемо воювати. Такі, як ми з вами, які ми вдосконалюємо щось питаємося зробити краще. Хотілося б, звичайно, хотілося б, щоб ця вже війна скінчилася обов'язково нашою перемогою. Тому що я розумію одне, що якщо цей супостат прийде до нас, ми військові, нас однозначно це нас розстріляють, наші сім'ї там в ссилку. Хіба це можна так допустити до цього? Потім ті ж самі військові, яких вони знищать, а інші люди
що передінуться в москальську форму і продовжать наступ тут на Європу. Тому треба з цими, блядь, закінчувати тут і на місці.